Hello everyone! Good to see you! Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про Present Continuous Tense, що в перекладі теперішній тривалий час. Ми цей час вживаємо тоді, коли хочемо повідомити про якусь дію, яка відбувається прямо зараз, в цей момент. Слова, які вказують на цей час. Now – зараз, at the moment, в цей момент, at present, зараз, нині, currently, у цей час. Розглянемо стверджувальну форму в часі present continuous tense, affirmative form. Порядок слів у реченні. У стверджувальній формі на перше місце ставиться підмет. На другому місці дієслово to be, am, is, are. На третьому місці присудок плюс інгове закінчення. І на четвертому місці другорядні члени речення. Зараз ми з вами побудуємо речення у стверджувальній формі з усіма займенниками. Як скажемо, я читаю книгу. Спробуйте самостійно побудувати речення до того, як я скажу. I am reading a book. Зверніть увагу, на першому місці наш підмет, та I, на другому місці дієслово to be, am. Далі дієслово read, до якого додали закінчення ing, або називають інгове закінчення. І далі в кінці a book. I am reading a book. Я читаю книгу. Ось це інгове закінчення вказує на те, що дія відбувається саме зараз, у цей момент. Як скажемо, вона читає книгу. She is reading a book. Він читає книгу. He is reading a book. Далі, як скажемо, котик п'є молоко. A cat is drinking milk. Вони читають книгу. They are reading a book. Ви читаєте книгу. You are reading a book. Ми читаємо книгу. We are reading a book. Тепер розглянемо заперечну форму – negative form. Порядок слів у заперечному реченні – present continuous. У заперечному реченні теж на першому місці йде підмет. На другому місці теж дієслово to be, am, is, are. Але на третьому місці додається ще частка not. І далі наступний порядок залишається незмінним. На четвертому місці буде присудок плюс інгове закінчення. І на п'ятому місці другорядні члени речення. Побудуємо тепер речення у заперечній формі з усіма займенниками. Як скажемо, я не читаю книгу. I am not reading a book. Повна форма і коротка. I'm not reading a book. Вона не читає книгу. She is not reading a book. Повна форма. І коротка she isn't reading a book. Він не читає книгу. He is not reading a book. Повна форма і коротка he isn't reading a book. Воно не п'є молоко. It is not drinking milk. Повна форма і коротка it isn't drinking milk. Ми не читаємо книгу. We are not reading a book. Повна форма, коротка we aren't reading a book. Ви не читаєте книгу.
You are not reading a book. You are not reading a book. Вони не читають книгу. They are not reading a book. Повна форма і коротка. They aren't reading a book. А тепер зараз з вами розглянемо питальну форму в present continuous tense. Question form. Розглянемо порядок слів у питальному реченні. У питальному реченні на перше місце ставиться дієслово to be. Am is are. На другому місці йде підмет. На третьому місці присудок плюс інгове закінчення. І на четвертому місці другорядні члени речення. Побудуємо тепер речення у питальній формі з усіма займенниками. Як запитаємо, я читаю книгу? Am I reading a book? Він читає книгу? Is he reading a book? Вона читає книгу? Is she reading a book? Воно п'є молоко? Is it drinking milk? Ми читаємо книгу? Are we reading a book? Ви читаєте книгу? Are you reading a book? Вони читають книгу? Are they reading a book? Тепер розглянемо, які можуть бути відповіді на запитання. Перше. Запитуємо, am I reading a book? Відповідь може бути такою. Стверджувана, yes, I am. Заперечена, no, I'm not. Як і коротка форма, да, I'm, так і повна форма, правильно, I am або I'm. Yes, I'm або yes, I am. Так само в заперечні може бути повна, no, I am not, і коротка, no, I'm not. Далі, is he reading a book? Yes, he is. No, he isn't. Is she reading a book? Yes, she is. No, she isn't. Is it drinking milk? Yes, it is. No, it isn't. Are we reading a book? Yes, we are. No, we aren't. Are you reading a book? Yes, I am. No, I am not. Зверніть увагу, are you? Запитується, чи ти читаєш книгу? Тому не буде відповіді yes, you are. Да? Буде, якщо запитання до тебе, то відповідь буде yes, I am. І no, I'm not. І останнє. Are they reading a book? Yes, they are. No, they aren't. Давайте з вами тепер порівняємо всі три форми речень в часі present continuous tense. Стверджувальне речення. Зверніть увагу на порядок слів. I am sleeping. Я сплю. Заперечне речення. I'm not sleeping. Я не сплю. І питання. Am I sleeping? Чи я сплю? She's riding a bike. Вона катається на велосипеді. She isn't riding a bike. Вона не катається на велосипеді. Is she riding a bike? Вона катається на велосипеді. They're doing their homework. Вони роблять домашнє завдання. They aren't doing their homework. Вони не роблять домашнє завдання. Are they doing their homework? Вони роблять домашнє завдання. Отже, необхідно запам'ятати правильний порядок слів у реченнях. Як будується воно в стверджувальній формі, в заперечній та питальній. Сьогодні ми з вами ознайомились із часом present continuous tense. Я
Я вам також рекомендую брати будь-які дієслова і з усіма займенниками їх провідмінювати у всіх трьох формах, щоб краще запам'ятати. Good luck! Бажаю успіхів! See you! Bye-bye!